19 листопада в Україні відзначається День гідрометеоролога. Представники цієї сфери є й серед тварин. Найчастіше люди одразу згадують про бабаків, які пророкують настання весни. Проте у Харківському зоопарку впевнені, у гризуна є чимало конкурентів. А першим синоптиком у тваринному світі взагалі був їжак. У стародавньому Римі метеорологічний прогноз будувався за поведінкою їжака, який бачив або не бачив свою тінь. У північній Німеччині в цей час прокидався борсук, а в Північній Америці, де не водилися ні їжаки, ні борсуки, роль метеоролога перейшла до бабака. У зоопарку вважають, що один із популярних народних метеорологів – горобець. Коли на вулиці сонячно та тепло, він активний та веселий. А от напередодні дощів птахи збираються докупи та сидять із нахиленими вниз головами. Пернаті також прогнозують опади, коли чистять пір'я в піску або пилу. Звичайно, така поведінка має логічне пояснення. Якщо на вулиці тепло і висока вологість повітря, то різні нашкірні паразити є активнішими. Та щоб позбутися від них і полегшити свербіж, горобці посилені приймають пісочні ванни. Ось і весь секрет. Проте найточніший прогноз погоди можуть дати все ж люди, які працюють у гідрометеорологічних службах, додають у зоопарку. Адже фахівці користуються спеціальними електронними приладами та космічними супутниками. Ніколь Костенко, Медіагрупа «Об'єктив».